Україна зможе повернути контроль над усім Донбасом років за 4-5, оскільки конфлікт затяжний і швидко вирішити його не вдасться. Такі сумні прогнози зробив сьогодні радник голови Служби безпеки Маркіян Лобківський. Ну а поки ж терористи та російські військові продовжують атакувати наші позиції. За минулу добу в зоні АТО 5 загиблих і 10 поранених українських армійців. З початку бойових дій полягло більше тисячі, кажуть в РНБО. Російські найманці підтягують свої сили і техніку безпосередньо до лінії розмежування. Також Москва не припиняє надавати збройну допомогу терористам. Так, за минулу добу на військовому аеродромі в Ростовській області приземлилося не менше 20 транспортних літаків з особовим складом та озброєнням підрозділів російської армії. Бойовики розгорнули нові артилерійські групи східніше Чорнухіного та неподалік станиці Луганської. Околиці селища Оленівка та міста Докучаєвськ на Донеччині кишать терористами, які підтягнули сюди свої сили. Бандформування також посилюється та перегруповується на підступах до Маріуполя. Протягом минулої доби екстремісти найактивніше нападали на Донецькому, Дебальцевському та Луганському напрямках. Знову атакували Донецьке литовище. Ну а на Луганщині в станиці Луганській обстріляли будівлю райдержадміністрації. Нині вона тимчасово не працює. Поранено 18-річного юнака. Тим часом в РНБО заявляють, екстремісти примусово мобілізують місцеве населення до своїх лав. Підконтрольні бойовиками містах Торезі, Сніжному, Макіївці, Шахтарську Донецької області оголошено повну мобілізацію місцевого населення. Інформація про пересування та розташування ворожих підрозділів фіксується та аналізується штабом антитерористичної операції. Українські військові готові до адекватної відповіді на ймовірні загрози на ключових напрямках оборони.